Нетверезий чоловік перекрив рух трамваю через те, що йому не вистачило місця у вагоні. Інцидент стався вранці 23 березня на Марсельській. Дебошир близько 15 хвилин блокував рух транспорту. На вимоги водія та інших пасажирів припинити дебош чоловік не звертав увагу. За словами очевидців, хуліган просив його переїхати або пустити у трамвай.